Златі 5, вона народилася із синдромом Дауна. Коли мама зрозуміла, що дівчинка не така, як всі, заснувала міську організацію допомоги людям з синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя». З того часу Наталія Мельничук об'єднала багато родин, доводячи, що такі діти можуть займатися творчістю, успішно навчатися у садочку та школі. Наші організації в цьому році виповнюються вже шостий рік, і вже шостий рік поспіль в Палаці культури мистецькому ми організовуємо благодійний захід, присвячений Всесвітньому дню людей з синдромом Дауна. Організація налічує більше 60 дітей. Якщо на початку створення волонтери їх розшукували, то зараз батьки самі приєднуються до однодумців. Марині вже 17 років. В навчанні нам було відмовлено. Ми зверталися 4 рази з Мариною на медико-педагогічну комісію. На даний час є інклюзія для цих дітей, які помолодші. І вони мають змогу навчатися, ходити в дитячий садок. Для підопічних організацій регулярно проводять майстер-класи, екскурсії, вчать створювати хендмейд-вироби, а нещодавно разом вчилися варити каву. Тож і на святі сонячні діти не тільки виступали на сцені, але й брали участь у проведенні благодійного ярмарку. Надя обожнює соціальні мережі і інтернет, як, мабуть, усі діти. Так. Надя любить Ютуб, вона, да? Надя любить мультики, як і всі діти. А ще Надя любить танцювати. Вона танцює, да, під будь-яку музику, коли вона її чує, так? Ти любиш танцювати? Як ти танцюєш? Отак, красиво ти танцюєш, так? Да? До організації свята долучилися активісти, приватні підприємці, організації та цілі компанії, які підтримують сонячних дітей та їхніх батьків. Наша компанія вважає себе соціально відповідальною. Вже другий рік поспіль підтримуємо діточок, сонячних діточок. 21 березня у всьому світі в чергове пройде масова акція «Lost of Socks». В підтримку особливих людей бажаючі одягнуть яскраві різнокольорові шкарпетки, щоб привернути до себе погляди перехожих і самим відчути, як це – бути не таким, як всі. Леся Сухомлин, Володимир Нестор. Цей день.